Вітаю, друзі! З вами Богдан Сиванич, і це передача Лемко FAQ. І сьогодні поговоримо про те, як говорять лемки і як навчитися говорити по-лемківськи. У попередньому випуску, який називався «Хто такі лемки?», я відзначав, що мова є однією з основних характеристик лемків як спільноти. Давайте глянемо на карту Лемківщини, щоб побачити ареал, в якому мова лемків сформувалася. Це територія у Західних Карпатах між річками Попрат і Дунаєць на заході та Сян і Уж на сході. Перш ніж будемо детально говорити про мову лемків, хочу відзначити дві важливі речі. Перше – це різноманітність говірок, які були поширені на Лемківщині, де ледь не кожне село мало свої особливості. Окрім дрібних локальних відмінностей, є досить суттєві відмінності між мовою лемків з північної та південної сторони Карпат. А також, якщо говорити про Лемківщину у вужчому значенні, яка охоплює тільки землі на території Польщі, то є теж відмінності між мовою східної та західної Лемківщини. По-друге, мова, якою говорять лемки, по-різному називається, має різний статус та різні мовні норми у різних країнах. У Польщі лемківська мова була кодифікована у 2000 році. В її основі є говірка Горлицького регіону. Лемківська мова вважається окремою мовою і має статус мови лемківської етнічної меншини. У Словаччині побутує назва русинська мова. Вона була кодифікована у 1995 році на основі західноземплінського та східноземплінського діалектів. Окремою мовою вважається мова панонських русинів, які проживають у сербській провінції Воєводина, а також частково у Хорватії, і є нащадками вихідців з південної Лемківщини. Ця мікромова під назвою «Руський язик» або «Рушська бешеда» є однією з офіційних мов Воєводини. Вона була кодифікована ще в 1923 році. В Україні загально прийнятою є думка, що мова лемків належить до сім'ї українських говорів, а якщо бути точнішими, то є діалектом південно-західного наріччя сучасної української мови. Це підтверджує спільна історія, адже колись лемки ідентифікували себе як русини, так само, як і предки українців у інших регіонах Галичини. Спільність процесів розвитку літературної мови на Лемківщині та в Галичині, а також наявність ряду характерних для української мови особливостей, таких як повноголосся оро, ере, оло, еле, і в закритому складі на місці давнього о на місці йор, відсутність носових, як у польській мові, а також низка інших особливостей. Те, що мова лемків належить до сім'ї українських говорів, твердили такі відомі науковці 19 століття, як Йосиф Левицький, Іван Вагилевич, Яків Головацький, Іван Франко, Іван Верхрадський. Ми в товаристві «Молода Лемківщина» також дотримуємося цієї думки, тому надалі для позначення мови, якою говорять лемки, будемо вживати словосполучення «лемківський діалект» або «лемківський говір», що є тотожними поняттями. Науковці зацікавились лемками ще в першій половині 19 століття. Про лемків та лемківський говір, зокрема, писали Йосиф Левицький у граматиці руської або малоруської мови у Галичині, Іван Вагилевич у праці «Лемки, мешканці Західного Прикарпаття» та граматика малоруської мови в Галичині, Яків Головацький у розправі о язиці давньоруським і його нарічіях, Олексій Торонський у статті «Русини лемки». У збірнику народної пісні Галицької і Угорської Руси, який Яків Головацький видав у 1878 році, маємо записані зразки лемківських пісень. Ось, наприклад, така. Іван Франко присвятив значну увагу лемкам у праці «Карпато-руська література» 17-18 віків, в якій відзначав, що вже тоді лемківський діалект дуже виразно проявив себе у писаннях, зокрема у перекладах Євангелій, псалтерів і інших релігійних книг. До речі, наш колега Максим Равлюк веде проект, в якому перекладає та озвучує фрагменти зі Святого Письма по-лемківськи. Запрошую вас переглянути. Повіл Господ. Як chcете, би вам чинили люди, чинте і ви їм так само. У другій половині 19 століття під впливом ідей романтизму народна мова поступово починає переходити у літературу. І це стосується також і лемківського говору. Для цього періоду для Галичини і для Лемківщини, зокрема, була характерна боротьба двох поглядів на розвиток літературної мови. Перший був поширений у середовищі москвофілів і полягав у створенні літературної мови на основі церковнослов'янської з домішками української та російської мови, і який пізніше стали називати язичії.
Другий передбачав використання народної української мови на основі південно-західного наріччя. Елементи лемківського говору з'являються у творах прихильників обидвох варіантів літературної мови. Широку славу у цей час здобув письменник Володимир Хиляк. Свої твори він писав язичієм, але в діалогах бачимо цікаві фрагменти живого лемківського говору. Знаковим було те, що у 1903 році Іван Франко у літературно-науковому віснику опублікував оповідання Григорія Гануляка «Яся не бою», яке було повністю написано лемківським діалектом. Значним досягненням у дослідженні мови лемків була монографія Івана Верхрадського «Про говор галицьких лемків», яка вийшла у світ у 1902 році українською і німецькою мовами. Період між світовими війнами характеризується протистоянням між проукраїнсько налаштованими лемками та прихильниками колишніх москофільських течій, які у нових умовах почали відстоювати окремішність лемків та лемківської мови. В цей час здійснюються перші спроби навчання лемківського говору у школах. У 1934 році у Львові виходить проукраїнська перша лемківська читанка. В 1935 році буквар Мефодія Трохановського, а через рік читанка цього ж автора, який був прихильником протилежного табору. Також зростає зацікавлення мовою лемків серед польських науковців. Зокрема, цінними є дослідження Романа Райнфуса. Ще напередодні Другої світової війни Здіслав Штібер здійснив дослідження лемківських говірок, які пізніше лягли в основу мовного атласу давньої Лемківщини та монографії «Діалект лемку, фонетика і фонологія». Новий сплеск зацікавлення мовою лемків з'явився після падіння комунізму. У 1990-х і 2000-х роках у Польщі та Словаччині з'являються словники, граматики, підручники та інші матеріали для вивчення лемківської та русинської мови відповідно. Варто згадати, що питання мови лемків має свій політичний вимір. Частина лемків та деякі мовознавці вважають лемківські та русинські говори окремою русинською мовою. Натомість лемківські організації в Україні та організації, які входять до Світової Федерації українських лемківських об'єднань, відстоюють єдність лемківського говору з українською мовою. А тепер поговоримо про особливості лемківського говору. Розглянемо деякі з його характерних рис. Розпочнемо з фонетики. У системі голосних у лемківському говорі присутній особливий звук «и». Неогублений голосний заднього ряду високого підняття. На письмі цей звук передається ось такою буквою. Щоб вимовити цей звук, треба налаштуватися сказати «у», але почати вимовляти «и». Тут я хочу спростувати всі закиди, що ми використовуємо російську літеру. Те, що ця літера присутня у російському алфавіті, у жодному разі не робить її російською. Натомість ця буква потрібна, щоб позначати і зберегти унікальний звук, характерний для лемківського говору, і який вимовляється інакше, ніж звук, який ця буква позначає у російському алфавіті. Також характерною ознакою для більшості лемківських говірок є фіксований наголос на другому складі з кінця, наприклад, вода, вино. Для записування лемківської мови у Польщі використовують кириличний алфавіт, який майже повністю повторює український, за винятком того, що в ньому немає букви «ї», натомість є вже згадана буква «и». У алфавіті русинської мови у Словаччині також додатково є літери «и», «йо», твердий знак. а в паннонському алфавіті букви Йо і «и» твердий знак. не використовуються. В Україні немає єдиних правил запису лемківського говору. З граматичних особливостей варто відзначити наявність архаїчних форм множини на «ци» та «ове», «вояци», «дідове», закінчення «ом» в орудному відмінку «моєм руком», «меджи собом», закінчення «и» у прикметників у множині «добрий», «твердий», закінчення «ой» в родомовому відмінку жіночого роду «мойой», «доброй», стягнені форми дієслів на «ати», «збираш», «збират», минулий час дієслів з короткими формами дієслова «бути», «зберал єм», «збирали сме». Щодо лексики, то для лемківського говору характерний широкий пласт запозичень словацької та польської мови. Наприклад, з польської прийшли такі часто вживані слова, як «гадати», «говорити», «чоловік», «людина», «барс», «дуже». Зі словацької запозичені слова «шитко», «все», «гардий», «відважний», «страна», «сторона». Особливого колориту додають лемківському говору характерні займенники, такі як «що», «дашто», «штоси» та прислівники «кус», «веце», «юж», «откаль», «кеть», «лем». Частка «ся» у лемків може зустрічатися у різних позиціях.
тому Шугайові ємся не достала. Багато з цих рис лемків зберегли з праслов'янської та давньоруської мов, які сучасна літературна мова вже втратила. Не всі риси можуть зустрічатися в певних говірках. Наприклад, на Південному Сході і в Центральній Лемківщині казали «руков», «ногов», «головов», коли колосянока, і на Заході «головом», «руком». У відео на тему «Хто такі лемки» я вже згадував, що більшість лемків проживає за межами історичної Лемківщини на території різних країн. Відповідно, лемківський говір також поширений там, де проживають лемки. У Польщі більша частина лемків проживає на західних та північних землях, куди вони потрапили після операції Вісла 1947 року. А також є лемки, які проживають на історичній Лемківщині. Лемківські організації в Польщі намагаються не лише зберігати, а й розвивати лемківський говір. В Польщі, зокрема, лемківською мовою регулярно виходять книжки, вона використовується у деяких засобах масової інформації. Згідно з переписом 2011 року, в Польщі було трохи більше 6 тисяч людей, які розмовляють по-лемківськи. У Словаччині русинською мовою розмовляє біля 55 тисяч людей. Тут також виходять різні друковані видання, а в Пряшевському університеті є Інститут русинської мови та культури. У Сербії та Хорватії налічується біля 20 тисяч носіїв панонського варіанту русинської мови, яка, маючи статус офіційної, широко використовується у різних галузях, зокрема в освіті та медіа. Також лемківський говір поширений у США та Канаді. Свого часу міграція до Нового світу з лемківських земель була дуже масовою. Щодо лемків в Україні, то практично всі носії лемківського говору походять з північної частини Лемківщини. Вони проживають у різних регіонах України, хоча більша концентрація лемків спостерігається у західних областях України. У деяких місцевостях кількість лемків є досить велика. Неофіційною столицею лемків в Україні є місто Монастириська. Також досить багато лемків проживає у великих містах, таких як Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. Унаслідок різних причин по-лемківськи в Україні в основному говорять тільки представники старшого покоління, які були народжені на Лемківщині або невдовзі після переселення. А отже, лемківський говор в Україні поступово зникає. Однією з основних причин цього є асиміляція лемків та їх інтеграція в середовище проживання. Але є ще один дуже важливий фактор. Не секрет, що в Україні прийнято насміхатися з діалектів, і не лише з лемківського. Після переселення до України лемки часто ставали об'єктом насмішок через мову, що підсилювало стрес адаптації в нових реаліях. Багато лемків, переселених до України, свідомо чи несвідомо намагалися відгородити своїх дітей від цих насмішок. Тому друге покоління переселених не часто засвоювало мову своїх предків, а представники третього покоління її вже майже не знають. Зараз вже народилось четверте покоління після переселення, яке не матиме контакту з живими носіями лемківського говору, народженими на Лемківщині. Тому без особистих зусиль кожного, для кого дорога лемківська культура, лемківський говір в Україні приречений на зникнення. Якщо ви не хочете, щоб це сталося, тоді наступна частина відео саме для вас. Як навчитися говорити по-лемківськи? Навіть якщо у вас з'явилось сильне бажання навчитися говорити по-лемківськи, не так вже й легко знайти, з чого розпочати. Тому тут хочемо поділитися з вами декількома порадами та корисними ресурсами. По-перше, якщо у вас в родині були або є носії лемківського говору, то, очевидно, ви будете мати певний запас слів і певну мовну інтуїцію, як правильно говорити. Просто спробуйте наслідувати мову своїх близьких, і це буде найкраще, тому що так ви зберігатимете не просто в цілому лемківський говір, а говірку того села, звідки ваші родичі. Одним з найкращих способів для вивчення споріднених мов, який буде дієвим також і для вивчення лемківського говору, є почати активно його слухати, що допоможе вам сформувати пасивний словниковий запас. Це можуть бути для початку лемківські пісні. Думаю, вам нагоді стануть випуски нашої передачі «Лемко-співи», де ми не тільки співаємо, а й пояснюємо незрозумілі слова. Я думаю, тут ще буде декілька незнайомих слів для наших слухачів, глядачів. Так, є, до речі, оце слово «вшитко», яке ми вже згадували минулої програми, що означає «все». Потім можете перейти на прослуховування записів інтерв'ю з лемками. Для глибшого вивчення можете користуватись словниками та граматиками. Всі посилання будуть в описі під відео.
Можете також написати до нас, з якого села походять ваші предки, і ми постараємося підібрати для вас відповідні джерела, адже навіть існують дослідження і словники говірок окремих сіл. Я вже згадував, що в Польщі по-лемківськи вийшло чимало книжок. Можливо, вам пощастить придбати одну із них, і це буде для вас чудовий досвід вивчення лемківського говору. В Україні цікавою спробою використати лемківський говір є книга Нелі Швейко-Медведєвої «Дороги Камени», яка вийшла у 2018 році у видавництві Комора. Хочу також сказати, щоб розвинути навичку висловлюватися, треба практикуватися у написанні, адже писати завжди легше, ніж говорити, тому що є час обдумати, знайти потрібне слово. Маю пропозицію. Спробуйте ваші відгуки в коментарях написати по-лемківськи. Що скажете? Якщо ви почуваєтесь через це некомфортно, то хочу сказати, що пишучи чи говорячи по-лемківськи, ми не відрікаємося від власних патріотичних почувань до України та української мови. Це велика перевага, будучи українцями, бути спорідненими також із такою багатою культурою, як лемківська. Не бійтеся бити лемком і гварити по-лемківськи. Лемки чинили дуже знаних річей, і отім już повім в наступнім видиві. А на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, на наші сторінки у соцмережах, ставте лайки, коментуйте. Дякуємо також тим, хто підтримує нас на Патреоні. До зустрічі!